Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо наш випуск з короткого огляду подій. День ВДВ на Миколаївщині розпочався з мітингу реквієму біля КПП 79-ї десантно-штурмової бригади. Вперше за два роки славетні крилаті піхотинці влаштували для городян показові виступи. Представники організації роботодавців «Миколаївський міський клуб директорів» підписали договір про співпрацю з агенцією розвитку міста. Сьогодні, 2 серпня, в Україні відзначається День високомобільних десантних військ. Миколаїв також долучився до урочистостей. Святкування в місті розпочалося з мітингу реквієму. Від ранку біля контрольно-пропускного пункту 79-ї окремої десантно-штурмової бригади велелюдно. Цілими родинами миколаївці прийшли до меморіального знаку загиблим десантникам, аби вшанувати пам'ять справжніх героїв. Я особисто знала 4 бійців, яких проводжала у останній шлях. Це з Вітовського району, які проживали у мене в рідному районі і, на жаль, загинули. Молоді хлопці, яких сьогодні з нами нема. Вони були вірні своїй справі, вони були справжніми військовими, але, на жаль, в тому році вони загинули на території АТО. І сьогодні, по-перше, ми вшануємо пам'ять їх. А по-друге, ті, хто сьогодні є живими, хто продовжує службу в елітних військах, сьогодні їх вітаю всіх. Згадує цього дня своїх полеглих побратимів 45-річний Юрій Степанець. Нині він заступник Миколаївського міського голови. Два роки тому держслужбовець з 20-річним стажем не відсиджувався у кабінетах, а сам пішов до військкомату. Потім 12 місяців на фронті. Дьякове, Донецький аеропорт, Маріуполь. Свій вчинок не вважає чимось героїчним. Я не хотів, щоб був режим Януковича, щоб він повернувся. Такими темпами, как грабили нашу страну, просто было больно смотреть. Поэтому, естественно, там я встал и пошел на защиту нашей Родины. Миколаївські десантники одними з перших стали на захист цілісності України. За час подій на Сході загинуло 57 військовослужбовців, майже 1000 отримали поранення. Нині бригада дислокується на базі військової частини. Воздушно-десантні війська у нас завжди були елітою нашої армії. Завжди першими бросали в бой десантників. К сожалению, и больше всего погибших за время участия в АТО у нас десантников. Не из-за того, что слабые войска, а из-за того, что действительно первые всегда шли самый тяжелый момент на защиту нашей Родины. Поэтому всех десантников с праздником поздравляю. Бывших, которые служат, будущих десантников. Желаю всем здоровья, удачи, главного мира над головой. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. День ВДВ в Миколаєві відзначили з розмахом, а вперше за останні два роки для городян влаштували показові виступи славетні крилаті піхотинці. На святі побували і наша знімальна група. 4 дні тому десантники повернулися з військових навчань «Південний вітер 2016» у найкоротші строки, в які підготували для містян елементи тренування. Задача уничтоження найважливіших цілей командирів, наводчиків артилерії і відход на небезпечні позиції. Було тяжело. Ну, ВДВ не здається. Побачили миколаївці роботу десантно-штурмових груп. За легендою, вояки здійснили безпарашутне десантування ЗМІ-8 на територію умовного ворога. В зоні АТО система «Адаптер» – це такий спеціальний прилад, який закріплюється на борт гелікоптера, успішно застосовується на найскладніших ділянках. «79-го, вона елітна, от. І я їх всіх вітаю святом цим, бажаю, щоб їм, щоб мирне небо на кінець-то настало, от. Щоб на кінець війна ця закінчилася, і всі з перемогою, без потерь, щоб вернулися додому». Поруч з полігоном військовослужбовці розгорнули презентаційний майданчик. Тут кожен міг ознайомитись з різними видами озброєння та військовою технікою. Це українська модифікація радянського АКМа. Фордовський приклад, він складуючийся для десантних військ, його можна складувати. Регулюється в нього довжина, тобто під плече для людей з різним ростом і різною длиною рук.
О, на ньому йдуть стандартні вже обвіси заводські, планки Пікатіні і ручка зміни вогню. Этот прибор ночного видения, он крепится на каску, то есть позволяет передвигаться пехоте ночью и позволяет также вести водителям боевые машины, то есть в темное время суток. Потримати зброю у руках та полазити на справжній бойовій машині дозволялося усім охочим. Найбільше у захваті – малеча. Я би хотів бути таким мужнім, як наші десантники. Вони ризикують своїм життям, аби захистити нашу батьківщину, щоб ми жили у мирі і у тиші. Самі ж десантники кажуть, на полігоні навчання, а в душі свято. І вони з честю та гідністю виконуватимуть поставлені для них завдання. Майже всі. Бригада вийшла на переформування. Зараз проходять злагодження нових підрозділів. І ми готові повернутися туди до виконання подальших завдань. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У день ВДВ президент України Петро Порошенко вручив військовослужбовцям високі державні нагороди. Під час поїздки до навчального центру високомобільних десантних військ Збройних сил України, ще на Житомирщині, глава держави вручив ключі від квартир військовим десантникам, які захищали територіальну цілісність та незалежність України на Донбасі. Президент Петро Порошенко наголошує, що Україна має чим пишатися і своєю армією, і своїми збройними силами. І військовий парад – це гарна нагода це продемонструвати. Ніхто не забере право українського народу віддавати шану, повагу українським військовим. І військовий парад – це якраз прекрасна можливість для того, щоб це продемонструвати. Я наголошую на цьому, що Україна має чим пишатися своєю армією, своїми збройними силами. І військовий парад – це гарна нагода це продемонструвати. Україна має зміцнювати єдність, має зміцнювати патріотизм. І військовий парад – це є гарне місце і гарна подія для того, щоб це продемонструвати. Президент підкреслив, що військова техніка, задіяна в параді, не буде забрана із зони проведення антитерористичної операції. Глава держави також закликав не спотворювати події та факти дворічної давнини. Наше свято відрізняється тим, що наші десантники не в фонтанах купаються, а батьківщину захищають. І сьогодні цей день, день 2 серпня, це в той же час і день пам'яті. І багато з них будуть і на могилах павших бойових побратимів, віддаючи їм шану і повагу. За весь час тривання конфлікту на Донбасі в боях з російським агресором загинуло 415 воїнів-десантників. Бої за Саур-Могилу, гору Карачун, оборона Донецького і Луганського аеропортів. Подвиги зафіксовані в історії війська золотими літерами, зазначив Петро Порошенко. В той же час президент відмітив, що 2 серпня треба згадати і про трагічні події, зокрема про котел, в якому опинилися бійці АТО на початку 2014 року на кордоні України Росії. Глава держави згадав у своїй промові і бійців Миколаївської 79-ї десантної штурмової бригади. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. 8 офіцерів резерву повернулися додому з Естонії. А з місяць тому вони отримали повторні повістки з військкоматів, але цього разу їх відправили не до зони антитерористичної операції. Протягом 10 днів військові вдосконалювали знання англійської мови. Пропонуємо до вашої уваги матеріал наших колег з військового телебачення України. Підготовка українських резервістів розширює географію та можливості. Ці 8 офіцерів резерву замість зборів на полігоні відвідали мовний тренінг в Естонії. Дані офіцери-резервісти перебували з 18 липня по 29 липня цього місяця на курсах з поглибленої вивчення англійської мови. Усі вони відслужили належне в зоні АТО, а після демобілізації були зараховані до резерву. І ось знову отримали мобілізаційні приписи. Особливо моя родина була дуже здивована, вона трошки перелякалась, коли отримав мобілізаційне предписання. Так що це був, як би так мовити, деякий сюрприз для мене. Ініціатива якби була від Генерального штабу, телеграми були розпущені на місця в бригади. І бригади вже дали інформацію про тих людей, яких вони могли б делегувати на ці курси. У Таллінні українські резервісти вдосконалювали свої знання англійської у спілкуванні з колегами з багатьох країн. І не лише в робочий час.
У нас була така дія, як Speaking Club, тобто ми ввечері всі збиралися і спілкувалися на різноманітні теми. Я дуже поліпшив свою англійську мову. І що найцікавіше, що це більше була військова англійська мова. Ознайомилися з їхньою системою побудови резерву, військового резерву. В принципі, нам є, нашій державі є що у них перейняти, подивитися для того, щоб залучити і за такою моделлю будувати наш резерв. У Генштабі планують розширити практику таких відряджень і залучати до них дедалі більше офіцерів резерву. Олександр Візгін, Володимир Стройков, Військове телебачення. Представники Всеукраїнського центру, волонтерського центру People's Project привітали військових із Днем високомобільних десантних військ. Відповідне відео вони оприлюднили в мережі інтернет. У ролику автори спробували показати всю складність роботи десантників, стрибки з парашутом, стрільба з різних видів зброї та пішоподолання перешкод. Зйомки проводилися лише під час навчань на різних полігонах країни, проте навіть без ворожих артобстрілів, стверджують користувачі YouTube у коментарях, стає страшнувато. Серед зйомок різних десантних формувань країни у ролику демонструють і стрибки 79-ї десантно-штурмової бригади на Широколанівському полігоні. Нагадаємо, що навесні цього року там відбулося найбільше масове десантування. Із парашутом стрибали одразу понад 5000 військових. До речі, аби надати більшої драматичності ролику, автори в якості музичного супроводу обрали пісню українського гурту «Тартак» «Ніхто крім нас». До привітань десантників приєднується і колектив нашої телерадіокомпанії. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Та незважаючи на те, що в Україні сьогодні свято, ситуація в зоні антитерористичної операції залишається неспокійною. Протягом минулої доби найбільші сутички відбувалися на Луганському напрямку, в Попаснянському районі. Про це під час брифінгу в антикризовому центрі розповів речник адміністрації президента з питань антитерористичної операції Андрій Лисенко. В темну пору доби ворог неодноразово порушив режим тиші, активно застосовуючи і міномети, і бронетехніку. Окрім цього, противник відкривав вогонь у станиці Луганській, а також здійснив ще два мінометні обстріли у Кримському та Новоташківському. Між 6 та 16 годинами на передовій було абсолютно спокійно. Всього минулої доби на Луганському напрямку було зафіксовано 13 ворожих обстрілів, з них 4 мінометних. Донецький напрямок. Доба розпочалася потужними обстрілами з важкого озброєння, які окупанти організували на ділянці фронту Авдіївка-Красногорівка. Зокрема, протягом 2,5 годин по Авдіївській промзоні було випущено 20 мін та понад 80 артилерійських снарядів. Працювали 120-мм міномети, а також гаубиці противника калібром 122 та 152 мм. З 11 до 28 липня в українських вишах працювали приймальні комісії. За цей період 2 мільйони майбутніх студентів скористалися можливістю подати заявки на отримання вищої освіти. Проте, за даними Центру оцінювання якості освіти, зафіксований найнижчий рівень якості знань. Подробиці дивимося у наступному відеоматеріалі. Цього року абітурієнти подавали заявки як самостійно, так і через інтернет. Проте вже не діє норма про позаконкурсний вступ і цільовий прийом для пільгових категорій випускників, таких як людей з інвалідністю, ветеранів бойових дій чи сиріт. Такі абітурієнти теж проходили конкурсний відбір, співбесіди чи окремі вступні іспити. В цьому році в Миколаївській області зареєстрованих до участі у зовнішньому незалежному оцінюванні було 7,5 тисяч. Та серед них лише двоє здали обов'язковий предмет – українська мова та література – на 200 балів. Основною проблемою є те, що найнижчий пороховий бал встановлений на педагогічні спеціальності. Якщо на інженерів найвищий та найнижчий пороховий бал перевищує 160, то на вчителя математики не перевищує 140, при цьому прохідний – 100 балів.
На педагогічній медичній спеціальності в нас був фіксований обсяг держзамовлення. І отут в мене є дуже погана новина, це черговий доказ проблеми соціального статусу вчителя, що у нас абсолютно низькі порогові бали при вступі на педагогічні спеціальності. Виходить, що ми втягуємо абітурієнтів в педагогічні виші, тих, які знаходяться в цьому рейтингу в самому кінці. Розподіл бюджетних місць відбувається за іншою схемою, ніж раніше. З 1 січня 2016 року 80% від загальної кількості бюджетних місць для бакалаврів розподілятимуть на підставі показників минулого року і заявок університетів. Інші 20% – за підсумками подачі заяв під час вступної кампанії. Чим більше заяв на певну спеціальність, тим більше бюджетних місць ВНЗ на неї отримає. Для майбутніх бакалаврів держава виділила майже 91 тисячу бюджетних місць. Це менше, ніж минулого року. Найпопулярнішою виявилась спеціальність комп'ютерні науки та інформаційні технології. Близько 3 тисяч місць державного замовлення. А для філології угрофінської Міністерство освіти та науки України виділило лише 7. Це найменший показник. В п'ятірку найпопулярніших вищих навчальних закладів за кількістю поданих заяв увійшли національні університети Києва та Львова. Серед програм по підготовці бакалаврів найпопулярнішою виявилась спеціальність філологія – майже 75 тисяч заяв. Серед вступників на програму підготовки магістрів найбільше заяв було подано на медицину – 43 тисячі. Та кількість бюджетних місць на цій спеціальності не перевищує 1 тисячу по всій Україні. Списки зарахованих на місця державного замовлення будуть оприлюднені до 12 години 6 серпня. Вступникам, у яких один із батьків загинули під час участі в антитерористичній операції, Міністерство освіти і науки гарантовано виділить бюджетні місця, зазначають в департаменті вищої освіти МОН. Віолетта Ротюнян, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна державна адміністрація оголосила конкурс на посаду директора Миколаївського обласного музею імені Василя Верещагіна. До розгляду конкурсною комісією допускатимуться пакети документів претендентів, які мають вищу освіту, стаж роботи на подібній посаді не менше 3 років, володіють українською мовою тощо. Аби брати участь у конкурсі, бажаючим необхідно надати заяву, автобіографію, документи про вищу освіту, довідки про відсутність судимостей та мотиваційний лист. Заявки необхідно надсилати на електронну адресу Управління культури, національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації. Прийом документів триватиме до 16 серпня. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Спілка роботодавців «Миколаївський міський клуб директорів» попри сезон відпусток продовжує свою діяльність та активну роботу. Цього тижня на черговому засіданні привітали іменинників та нових членів клубу. Та головне, підписали договір про співпрацю з Агенцією розвитку міста. Андрій Вітер більше 7 років займався мореплавством, ходив на кораблях по всій земній кулі. Ідея відкрити власний бізнес і саме встановлення альтернативних видів енергії виникла зненацька. Як розповідає чоловік, будучи на той момент у морі, замислився про альтернативні джерела енергії та впровадження їх вдома. Будучи там, допустим, в європейських странах, я бачив, як вони відносяться к природі, як вони преобразовують енергію сонця, енергію вітру. От. І я прийняв для себе рішення ставити кар'єру в морі і посвятити свою життя от таким возобновляємим істочникам енергії, сонячним батареям, вітрогенераторам. І чому би це не робити у нас? Організував власний бізнес лише 2 роки тому. До цього чоловік відслужив у рядах Національної гвардії на сході України. Сьогодні для нього знаменна подія, адже саме на цьому засіданні він став повноцінним членом Миколаївського міського клубу директорів. Саме у такій співпраці Андрій Вітер бачить майбутній розвиток свого бізнесу. Це дополнительні контакти, спілкування з потенціальними клієнтами, от рекламна кампанія. Советы умных людей. Ну, это самое главное, что я считаю. То есть перенимать опыт, я думаю, это самое главное для развития бизнеса. На засіданні обговорювали поточні питання, головним з яких було підписання договору про співпрацю Миколаївського міського клубу директорів із комунальною установою Агенція розвитку Миколаєва. Як розповідає голова Ради організації роботодавців Валентин Більський, останні кілька місяців велись переговори, і ось нарешті питання співпраці оформлено у договір. Они получают возможность доступа к каналам инвестиций и грантов, потому что агенция развития Николаева специализируется на написании проектов.
проектов, которые как раз должны привести деньги и в малый и средний бизнес в том числе. Агенція хоче завжди підтримувати ті ініціативи і проекти, доносити загальну думку об'єднань підприємців до міської влади, реалізовувати спільні проекти для того, щоб місто вчилося співпрацювати, бути сучасним і разом з підприємцями розвивати Миколаїв. Згідно з договором про співпрацю, Василь Гошовський розповів членам клубу директорів про першочергові перспективи, які вже зараз Агенція розвитку Миколаєва може запропонувати бізнесу. Головні з них – це реальна та здорова конкуренція для малого та середнього бізнесу під час торгів у системі «Прозоро». Допомога просуванню миколаївського бізнесу на європейські ринки, зокрема в Молдавію та Румунію, а головне – можливість наших підприємців брати участь у державних закупівлях країн Європи і світу. Катерина Лисюк, Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Керівництво прокуратури Миколаївської області контролюватиме розслідування справи про порушення ветеринарних правил під час спалаху африканської чуми в Новій Одесі. Доручено це досвідченим слідчим поліції. Про це повідомив заступник прокурора Миколаївської області Степан Божило. Кримінальне провадження розслідується за статтею «Порушення ветеринарних правил», що спричинило розповсюдження епізоотії та інші тяжкі наслідки. В рамках цього кримінального провадження прокуратура області, інші також правоохоронні органи співпрацюють з депутатським корпусом Одеської районної ради і також інших профільних комітетів, а також контролюючих органів. У зв'язку з набуттям такого широкого суспільного резонансу в цьому провадженні, прокуратура області буде вживатися заходи щодо повідомлення в подальшому громадськість про прийняті заходи і буде вжити заходів до проведення судового розслідування цього провадження максимально стисненим. Нагадаємо, що депутати профільної комісії Новоодеської райради звинуватили керівництво району та санепідслужбу у замовчуванні ситуації з африканською чумою. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Серпень здавна називають маківкою літа. Земля наділяє над дарами, завершується хлібозбір. Саме цієї пори за церковним календарем відзначається вельми шановне в народі свято – День пророка Іллі. Народився Ілля у місті Фесвій, Галаацькій, в племені Аарона. Ще юнаком виявляв схильність до аскетизму, полюбляв на самоті годинами проводити у молитвах. З волі Господньої йому являлися відіння, які вказували на те, що мало відбутися. Так устами цього пророка проповідувалось Слово Боже. Від цього дня в Україні бувають так звані «горобині ночі», нічні грози з блискавками та громом. Перед образами під час грози старі люди рекомендують запалити священну свічку. Вважалося, що це вбереже оселю від грому. Після 2 серпня перестають купатися, або кажуть, Ілля воду остудив. Однак основна причина введеної заборони на купання після 2 серпня полягає в тому, що погода в дні серпня вже не така тепла і спекотна, а тому, відправивши спускатися в холодних водах, можна захворіти. З'являються перші ознаки наближення осені, а саме відчутна різниця між температурами дня і ночі. В цей день випікали урочистий хліб із першого врожаю, які розрізали і роздавали строго в порядку від старшого до наймолодшого члена сім'ї. Пасічники в цей день підчищали вулики, а мисливці робили перший вист на вовки. День Іллі – початок полювання. Дієвий спосіб боротьби з неймовірною спекою винайшли в Черкасах. Для цього змайстрували унікальну конструкцію, яка допомагає уникати перегріву. Попрацювали над ноу-хау рятувальники. Вони приєднали до воріт пожежні гідранти. Вода під тиском безперервно розпилюється і утворює хмару з дрібних крапель. Включають конструкцію у найгарячіші дні. Працює вона в центрі Черкас, проте конструкція мобільна, тому її можна встановити у будь-якій іншій частині міста. Вуличний душ, водяну арку раніше встановили і у Каховці Херсонської області. Ініціатором і реалізатором ідеї там виступила мерія. І на завершення випуску – йому зручно, коли незручно, стверджує господар нашого наступного героя – Псай Лакі, який полюбляє спати, спершись на грати власного вольєру. В мережі інтернет набуває популярності відео, яке виклала подружка власника чотирилапого Сінді. Трирічний Лакі мешкає у цьому вольєрі від самого народження. Взагалі-то там він лише спить, решту ж часу за псом неможливо угледіти. Він дуже непосидючий та полюбляє робити невеличкі капості. Подерти обивку дивану,
перевернути вазон із квітами або навіть залізти на кухонний стіл за смачненьким. Проте, коли Лакі засинає, з ним можна робити все, що завгодно, що і демонструється на відео. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І, власне, на цій ноті я хочу попрощатися із вами до наступних зустрічей в ефірі, побажати гарного настрою та вдалого завершення робочого дня. На все добре, нехай щастить.